Я хочу сказати, що біля мого будинку немає мені, як інваліду позору, нормального підходу до під'їзду. І в нас є такий трикутник – Масарика 6, Масарика 8 і Масарика 3. Там є дитяча не зовсім обладнана площадка, не до кінця обладнана. Всюди стоять машини, бо немає парковки. Відповідно, вони поламали тротуари, які йдуть до будинку. Тобто по дорозі йти складно, тому що їдуть машини, а по тротуару нереально, бо тому що він є поломаний. Тепер є вулиця Сусюри між особняками, вона виходить від Окуневського 1 і тягнеться до Варшавської. Частина її забрукована, а якраз в тому трикутнику, де Масарика 6, Масарика 3 і Масарика 8, є ями, в яких повно калабань і нереально там рухатися. Ну, звичайно, я би хотіла, щоб цей мікрорайончик облаштували і звернули відповідно на підхід до мого під'їзду. Дорогу мені до смітника, бо до смітника у нас, щоб дійти, то яма на ямі. В районі багато є проблем. Перше, ми живемо на Липинського 3, там така дорога, що пройти неможливо. Одно. А друге, чому у нас в Шевченківському районі ми саме більше платимо за квартплату? Ні в одному районі цього немає, тільки в нас. Скільки? Я плачу, ну, майже 500, в общем, 481, 2, 3 і так далі, там все. Ну, то не тільки я, це ми ще так, хто там живе. А в підвалі там бігають всякі криси, блохи, все, що хочете. Сусідка десь там ходила, говорила їм так, вони сказали, 1000 гривень треба заплатити, щоб зробити порядок в підвалі. Ну, я не маю на увазі в підвалі своєму, там цей, але в підвалі. Проблема в тому, що воно того року висохло вже найбільше, чи як сказати, має найменшу глибину, відколи ми тут живемо. А ми вже тут живемо 25 років. І виграний був проект, і його мали щось там поглиблювати, мали там якісь робити роботи. Ну вже другі проекти об'явили, а ми не бачимо абсолютно. А ми не бачимо абсолютно ніяких робіт, щоб там хоч щось проводилося. Тут дуже багато дійсно живе качок. І діти приходять туди, качки кормити з батьками, з мамами. А того року качки дійсно ходять пішки. От вони з одного кінця в другий кінець. Ну і, звичайно, цей парк. Ми дякуємо, що його зробили. Але його зробили так, можна сказати, поверхносно. Тому що за 2 роки ніякої абсолютно немає дитячої ні площадочки, ні нічого. Ну, от єдине, що це ці дорожки. Це парк 700-річчя Львова. Слава Богу, що тут є доріжки для того, щоб можна було прогулятись чи з дитиною на колясці чи на велосипеді. Проте в моєму розумінні парк – це трішки більше, ніж ліс. Це зона, де місцеві мешканці мають змогу відпочити, мають змогу влаштувати пікнік, мають змогу почитати книжку на газонах, мають змогу пограти в футбол, баскетбол чи інші спортивні ігри. Діти теж мають зони, на яких можуть провести безпечно свій час. У Шевченківському районі та й взагалі, в принципі, у місті Львові немає таких речей. І я би хотів, щоб це відбулось. І, як приклад, можна зробити парку 700-річчя таку зону.